У суботу Слов'янськ відзначив День знань. Найбільш хвилюючим він став для першокласників. Цього року їх аж 1266. Це більше, ніж у 2011-му. Аби привітати школярів з Днем знань, мер міста Неля Штепа разом з начальником відділу освіти Олександром Зубарєвим відвідала 5 шкіл і не з порожніми руками. Нові шкільні дошки отримали першокласники 1-ї, 16-ї, 10-ї, 13-ї та 18-ї школи. Та це не останні несподіванки, які чекали на школярів. У нас уже є новий водопровод. Ми відремонтували отоплення в проблемних аудиторіях. У нас замінені майже всі окна. І ми сподіваємося, що якою б не була температура за окном цієї зими, у нас вона буде теплою, в наших аудиторіях буде уютно. За зеленими інвестиціями цього року ремонтують 1-ту, 5-ту, 6-ту, 10-ту, 15-ту та 18-ту школи. Наступні в черзі 3-й, 11-й, 20-й, 26-й та 47-й дитячі садки. Тут замінять вікна, утеплять фасади, посилять фундаменти і капітально відремонтують покрівлю. 11 об'єктів ми робимо повністю, а остальні ми 15 об'єктів переходимо на наступний рік. Вже буде на наступний рік у нас теж капітальний ремонт криш по 7 школам, буде утеплення фасадів. Робиться все для того, щоб нашим дітям було уютно, нормально і, скажімо так, вони могли в нормальних, хороших умовах овладівати знаннями. 16-та школа під зелені інвестиції не потрапила, та все ж оновлюватись поступово почала. Їй дали 1 мільйон гривень на капітальний ремонт. Та цього недостатньо. Будівля школи вже стара і потребує розширення, а саме добудови їдальні та спортивної зали. Через те, що 16-та школа входить в сотню кращих шкіл країни, голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький виділив ще 1 мільйон гривень, який школа отримає найближчим часом. Тож через 2 роки навчальний заклад набуде нового вигляду.